У Чернігові на вихідних поліцейські затримали групу зламників банкоматів. З'явилось відео затримання чоловіка та жінки, яких підозрюють у викраденні з банкоматів шестизначної суми в гривнях. Як повідомив Сіверу, речник головного управління Нацполіції в області Сергій Бриль, вони механічно пошкоджували банкомати, отримували доступ до сервісного роз'єму та за допомогою унікального програмного забезпечення давали команду на видачу готівки. Подібних злочинів, сказав Сергій Бриль, українські правоохоронці ще не фіксували. На вихідні оперативники на гарячому застримали гастролерів з іншої області. Перед цим зловмисників встигли обчистити на 200 тисяч гривень черговий банкомат в одному із райцентрів області. У підозрюваних вилучена готівка, унікальне шкідливе програмне забезпечення. Наразі поліція продовжує проводити комплекс заходів по встановленню і затриманню подільників цих хакерів та вилучення речових доказів. Правоохоронці обґрунтовано підозрюють цю групу у кількох аналогічних крадіжках в різних районах області. Також відомо, що деякі спроби у них завершились невдачею.